П'ятого президента Петра Порошенка допитали у Державному бюро розслідувань, хоча перед тим голова ДБР Роман Труба повідомив, що той не з'явився на допити, тому його перенесли на 8 серпня. Та невдовзі після цієї заяви Порошенко приїхав до слідчих, пояснивши, що жодного запрошення не отримував. Порошенко, я нагадаю, проходить як свідок в 11 кримінальних провадженнях, і одразу після допиту стався інцидент на вулиці, на капот автомобіля Порошенка стрибнув чоловік. Зав'язалася бійка з охоронцями, невідомий застосував газовий балончик. Після цього втрутилася поліція, яка припинила цю сутичку. Очевидці повідомляють, що нападників було кілька. Утім, силовики нікого не затримали. Сам Порошенко встиг сісти у машину, він не постраждав.